спортивному корпусі педагогічного університету пройшли 10-ті ювілейні Торські ігри – змагання, які традиційно збирають найсильніших спортсменів не тільки України, а й інших країн. Ці змагання – результат праці багатьох людей, основний тягар на Федерації вільної боротьби. Саме вони проявляють ентузіазм і знаходять спонсорів. Ти прекрасно розумієш, що соревнування – це не дешеве мероприятие. Сейчас юбилейный 10-й турнир Торские игры. На турнир собралось очень много участников, очень много. Приехали команды Чечни, Дагестана, Молдавии. Практически вся Україна представлена. Торські ігри – змагання для хлопців і дівчат віком від 8 до 20 років. Загалом в них взяли участь спортсмени 6 країн, 32 команди. Про участь в змаганнях мріють багато спортсменів, а для тренерів особлива подія – відкриття. 10-й юбілейний парад відкрити – це велика честь для мене була. Мені її довірили, я сподіваюся, я справився. Вважаємо за честь участі в цих соревнованнях. На цих соревнованнях, звісно, виставляємо ребят опитних, новичків тут не виставляємо, тому що тут Дагестан, ну, ближнє зарубіжжя і сильний, дуже сильний турнір. На цих змаганнях не лише виявляли найсильнішого, а й нагороджували чемпіонів України. Один із них – Амрах Мухтадов, який займається вільною боротьбою лише 1,5 роки, але вже досяг значних результатів. Я став призером України, кандидатом мастера спорту. Визначальна лиса цих змагань – участь в них спортсменів із Дагестану і Чеченської республіки. Цьогорічні Торські ігри – не виняток. Впечатлення дуже хороше осталось, вже як приїжджаємо, вже 4-й рік. І я думаю, що якщо подобні турніри будуть проводитися почаще, то і ребята наші будуть показувати, що високі, хороші результати. Тому що чоловік може тренуватися хоч 10 років в одному залі, не виходя із залу, але і не добиватися ніяких результатів. Тому для спортсменів, для вольників ці турніри дуже необхідні. На Торські ігри збираються сильні спортсмени, тому й вимоги до них досить високі. І не дивлячись на складність цього виду спорту, зі слів спеціалістів, він мало травматичний. Адже перш ніж виставляти на змагання, у спортсменів відпрацьовують захисні навики. Травмы бывают, ну, когда атакуют друг друга одновременно, бывают травмы, ударяются головами, ссадины бывают, царапины, разбитые носы, растяжение связок, надрывы связок. Слава Богу, на этих соревнованиях я работаю 8 лет, серьезных травм не было. Торські ігри для багатьох спортсменів – етап для підкорення нових спортивних вершин. І хоча не кожний на них стане чемпіоном, всі отримують безцінний досвід.